У канадському Торонто триває дискусія щодо стратегії змін в Україні. Там відбувається конференція з питань реформ, на якій присутній і президент Зеленський. Що в програмі і про що дискусії, знає Дмитро Онопченко. Такі різні два дні. Ще на початку візиту, відмовившись від кортежу, Зеленський і нова команда гуляли вулицями Торонто. А на самом деле ми там не їдемо. Ми просто йдемо. Але сьогодні все за протоколом. Інший розклад, інший лук, офіційний костюм, хіба що селфі із канадськими українцями, які жодним протоколом не передбачені. І якщо напередодні дискусії були на рівні головних дипломатів країн ЄС, то сьогодні розмова більш предметна. І, зокрема, це розмова з бізнесом. Президент розпочинає свій день ось тут, зі сніданку з канадськими бізнесменами. Зеленського тут супроводжує і представляє міністр закордонних справ Канади Хрістя Фріланд. І з трибуни він пояснює, головне, для чого прибув сюди, це просити, щоб канадський бізнес прийшов в Україну. Інвестуйте в Україну. Це головна моя теза. Інвестуйте в Україну. Зараз для цього найкращий час, поки є ми. А ми лише на 5 років. Зеленський каже, що до економіки, то план вийти на 5-7% зростання за рік. А для цього необхідні реформи, і він готовий особисто гарантувати їх і забезпечувати. Також обіцяє змінити судову систему, корумпованість якої відлякує інвесторів. Зараз українській судовій системі не вірять ні суспільство, ні інвестори. За наступні роки ми це змінимо. Ми дуже хочемо це зробити. Наша команда уже готує для цього окремий план. Який саме? Розмову продовжать під час двосторонніх зустрічей. Із них складається програма сьогоднішнього дня візиту. Ну а в цьому павільйоні, його називають Ukrainian House, український дім, якраз і відбуваються предметні дискусії щодо вітчизняних реформ. І серед присутніх я вже бачив кількох міністрів уряду Канади, вітчизняних міністрів, фінансів, внутрішніх справ, а також впливових вашингтонських експертів. Економіка, енергетика, протистояння російській агресії, дуже багато дискусій і щодо держави у смартфоні, тобто технології для того, щоб зменшити бюрократію. По суті, це обговорення того, що зміниться зараз за нову владної команди. І який шлях реформ Україна вже пройшла. Сьогодні Україна стає таким успішним прикладом, яким чином можна швидко рухатися. Дуже важливо об'єднати навколо себе світову спільноту, тому що в першу чергу підтримати Україну, підтримати реформи, ну і саме головне захистити Україну від будь-якої зовнішньої агресії. Українська делегація покине Торонто сьогодні вночі за місцевим часом. Вже запросила Джастіна Трюдо найближчим часом відвідати Київ і пообіцяла під час його візиту теж оригінально відповісти на знак підтримки, який зараз зробила Канада, підсвітивши символ Торонто, знамениту телевежу, кольорами українського прапора. Із Канади Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, подробиці телеканал «Інтер».